Короче, я включил. Там смотри, я не знаю, когда начнется. Ну, картинка уже есть. Шановна громада, проходимо, сідаємо, будь ласка. Не понятно. Хто там біля дверей, проходьте, будь ласка, присідайте. Кандидат на посаду президента України, українець, націоналіст Олег Ярославович Тягнеро. Вітаємо! Вітаю, шановне товариство. Дякую, перш за все, за той час і за ті можливості, що сьогодні можемо поспілкуватися. 25 травня президентські вибори в Україні. Ці вибори відбуваються в надзвичайно складний час. Україна фактично в стані війни з Російською Федерацією. В будь-який момент може бути агресія зі сторони, військова агресія зі сторони Москви. Крім того, ви бачите, що робиться в східних регіонах України, де інспірує Москва нібито громадянське протистояння, тому що саме це є їхній план для того, щоб збудоражити ситуацію в Україні, для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Ну і для Путіна важливим є зірвати вибори 25 травня. Чому? Тому що Україна повинна 25 травня отримати легітимну владу. Ми маємо всенародно обрати президента, який має представляти українську державу і бути гарантом української конституції. Сьогодні в нас є виконувач обов'язків президента. Цього є недостатньо для остаточної легітимізації української влади, щоб фактично вже остаточно юридично завершити оцю так звану бандитську епоху режиму Януковича в Україні. Саме тому Кремль сьогодні зацікавлений в тому, щоб ситуація в нашій країні була дестабілізована. Саме тому вони прислали сюди цілу купу провокаторів, диверсантів, терористів, які разом з деякими місцевими на сході України сепаратистами організовують оці безчинства в регіонах України – Харкові, Луганську і Донецьку. Наше завдання – такі вибори провести. І перед українською владою сьогодні стоїть надзвичайно важлива мета. Ми повинні ці вибори не просто провести, але їх потрібно провести чесно, справедливо, з дотриманням українського законодавства, ну і відповідно, щоб не використовувався ніякий адміністративний ресурс. Зрештою, чи будуть такі вибори провести?
проведені відповідним чином, це буде мірило для української нової влади. Чи зможе нова українська влада опанувати ситуацію і відповідно забезпечити права народу обирати собі владу. Крім того, народ повинен відчути, наскільки він може вірити цій владі і взагалі владі. Бо за останній час віра до влади, вона надзвичайно є низькою. Ми з вами пройшли дуже складний період української зими, яку називають Революцією Гідності. Це була трагедія для українців, бо під час цього протистояння з режимом Януковича ми втратили багатьох людей. Біда, тому що загинули сотні патріотів. Біда в тому, що багато людей до цього часу є пораненими, лікуються. І це протистояння, воно не буде ніколи забути. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як політична партія ідеологічна, як політична партія, яка завжди була за громадою, з самого початку брала участь в цих протистояннях. Разом з вами, з перших днів ми були на Майдані. «Свобода» втратила, на великий жаль, 18 своїх партійців. Але дуже прикро, що вже після Революції Гідності люди далі продовжують гинути. Кілька днів тому назад прийшла трагічна звістка з Черкащини, де в Корсунь-Шевченківському лісі знайшли тіло нашого активіста, людини, яка пройшла так само разом з нами весь період Революції Гідності, була учасником Київської сотні свободи в Київраді. Активіст, журналіст, публіцист, який боровся проти бандитської партії регіонів, яка на Черкащині організовувала свавілля, безпосередньо проти голови обласної адміністрації, присланого з Донецька Тулупа. Його знайшли в лісі, закопаним, в свіжовиритій могилі, з цилинковим кульком на голові і зав'язаними руками ззаду. Це Василь Цирлюк. На жаль, так само після Революції Гідності загинув ще один свободівець в Донецьку, Дмитро Чернявський, керівник прес-служби Донецької обласної організації «Свободи», якого бандити, найняті олігархами і Москвою, просто під час одного з мирних мітингів протесту, який відбувався в Донецьку, було зарізано. Я хочу, щоб ми всі пам'ятали, ці жертви не повинні бути марними. Так само є і серед ваших земляків, люди, які і до цього часу лікуються, бо є пораненими. Але є Ігор Сердюк, герой Небесної Сотні, прихильник свободи, який загинув під час цього протистояння в Києві на межі вулиць Інститутського і Кріпосного провулку. Я сподіваюся, що ті люди, які сьогодні дивляться на нас з небес, вони хочуть для нас добра і моляться за нас, щоб ми таки збудували Україну такою, як ми собі уявляємо, справедливою, чесною. Україну буде влада не формувати диктатуру, де влада не буде узурповувати всі повноваження, де народ, громада буде мати основне право вирішувати контролю за владою, впливу за владою. І, власне, моя програма як кандидат в президенти, на пост президента, як представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це є програма, де пропонуємо повністю реформувати систему влади в Україні. І основою тої реформи має стати народ, який є основним джерелом влади. Те, чого не було раніше, нібито таке формулювання записано було раніше в Конституції, але не було ніколи зреалізовано. Що пропонує «Свобода»?
і що зафіксовано в моїй програмі, гаслом якої є «Плекаємо українську силу». Перш за все, за державним устроєм Україна повинна бути унітарною державою. Унітарна держава – значить єдина держава. Значить держава, в якій встановлені однакові правила, однакові закони. Держава, де немає ніякого федеративного поділу, держава, де немає ніяких автономій. Держава, яка живе за своїми законами. Москва сьогодні устами Путіна, а також їхніх речників всередині України, партії регіонів і комуністів, активно пропагує, щоб в новій Конституції України було зафіксовано, що Україна є федеративною державою. Для нас це є абсолютно неприпустимо. І поясню чому. Федерація – це є дуже міцний крок до знищення територіальної цілісності України. Чому? Пригадуєте історично, коли ж князі роздавали землі своїм синам і утворювалися так звані удільні князівства, ми ще добре навіть зі школи, з історії знаємо, що все це завершувалося крахом для України. Україна тоді була шарпаною, кожен собі на своїй території, в самому князівстві встановив свої закони, врешті-решт, потім треба було століття для того, щоб цю Україну збирати докупи. Тому і ми, може, тривалий час не мали своєї державності, бо в нас була така собі впродовж цього часу нібито федералізація, розподіл. Ми не маємо права допустити того, щоб кожен регіон собі встановлював свої правила життя. Так, звісно, нам потрібно максимально збільшити права місцевого самоврядування. Коли ми говоримо про те, що народ має стати владою, то й ми говоримо, що має бути пряме народовладдя. Люди через референдум, через опитування, через плебісцити повинні вирішувати своє життя, життя місцевої громади. Але є дуже багато загальнонаціональних ліній, позицій, тверджень, які мають визначатися на загальнонаціональному референдумі, які мають бути зафіксовані в Конституції. І ніхто не матиме права себе в регіоні вирішувати стратегічні напрямки розвитку держави. Розвиток місцевої громади – так. Але якщо ми, місцеві громади, об'єднані в одну державу, яка називається Україна, значить для цієї держави мають бути єдині правила. Україна унітарна. Наступне. Сьогодні громада за час правління режиму Януковича, та й не тільки за час правління режиму Януковича, в період практично всього часу української незалежності активізувалася завжди перед виборами. Перед виборами люди ставали більш політично активними, цікавилися політикою. І коли вибрали владу, ця активність зразу спадала. Фактично було так, що люди, обираючи владу, часом, ви знаєте, як ці вибори відбувалися, коли олігархи, коли місцеві бушки роздавали гречки, роздавали цукри, роздавали гроші за голоси. І в результаті люди, голосуючи, потім забували про цю владу, лише ліки кусали і критикували її. Але народ повинен постійно цю владу контролювати. І якраз активність народу повинна починатися не з виборчим процесом, а вона повинна тривати постійно. Після того, як ми обираємо владу, народ мусить отримати право, за що я ратую, як кандидат на пост президента, право не тільки обирати, але й відкликати тих, кого ти обираєш. Тому ми і пропонуємо, вибираємо президента, але мусить бути зрозумілий, чіткий, простий для людей закон про імпічмент президента. Імпічмент – це право відкликання президента. Щоб президент, кого би ми не обрали, він усвідомлював, що за його злодіяння, за намагання узурпувати владу, за намагання діяти всупереч Конституції,
його народ може відкликати. І це має бути реалістичне право, а не право на папері. Обираємо парламент? Аналогічно. Сьогодні ми ж не маємо такої можливості. Назвіть мені хоч один приклад, коли відкликали депутата, чи Верховної Ради, чи навіть місцевої ради. Але ми мусимо мати це право, зрозуміло, через референдум. Обираємо парламент. На нашу думку, не 450 депутатів треба, 300. Обирати треба парламент 4 роки. Парламент повинен виконувати виключно законотворчі функції і не займатися кадровою політикою. Але право відкликати парламент. Право відкликати депутатів, які не справляються з роботою. Я зараз їжджу по всій Україні, і в який зал не приїду, ви знаєте, яке питання об'єднує всю Україну, що цікаво. Мене запитують, а чого депутати, не ходять на роботу і отримують заробітну плату? Такі, як, наприклад, комуністи, взагалі приходять час від часу, взагалі не голосують. Раз не голосують, значить, так само не беруть ніякої участі в роботі парламенту і отримують заробітну плату відповідно. Чому депутати ходять по залу? Фактично це є неповага навіть до, не тільки до інших колег, але й неповага до всього народу, який спостерігає за роботою найвищого законодавчого органу держави. Ну, я не можу цього сказати про свободу, тому що якщо ви дивитеся, як працює Рада, то, напевно, ви звернули увагу, що свобода в нас завжди, ж нас посадили там далеко на гальорці, як то кажуть. А ми сидимо всі дисципліновано, один коло одного, голосуємо всі одностайно. Я вам чесно хочу сказати, що і в туалет я і не відпускаю. Правда, Юрій Бублик? Каже, терпимо. Терплять і голосують, і тиснуть на ту зелену кнопку і терплять. Ні, ну має бути порядок, це неприпустимо, коли, знаєте, дійсно кожен вирішує свої проблеми, ти в коридорі вирішує свої проблеми. Хоча насправді, от є так само не дуже добре, коли ведучий, головуючий постійно каже, депутати повертаються назад до залу. Ні, ну, тебе обрали, ти маєш сидіти тут в залі, маєш голосувати, повинен виконувати ті повноваження, ну, на які тебе обрали. Тим більше, що народний депутат України є звільнений на посаду. Тобто ти іншої роботи не маєш і не маєш права мати. Значить, ти розумієш, що твоя трудова книжка лежить в бухгалтерії Верховної Ради України, там в білі кадрів, і отримаєш за то заробітну плату. Тому парламент так має і працювати. Це і є функція парламенту. І тому ми маємо зробити оцю реформу, щоб народ міг оцінити діяльність свого депутата і отримати право його відкликати. Парламент мав би обиратися за пропорційною системою за відкритими списками. Ви знаєте, що таке? Це коли пропорційна система з відкритими списками, вона має кілька варіантів. Ми пропонуємо, для України це би було ідеально, коли ми говоримо про 300 депутатів, значить Україну ділимо на 300 округів, кожна партія, яка висувається на вибори, вона виставляє кожному окрузі свого кандидата. І коли ви отримуєте бюлетень, то в цьому бюлетені буде написана не просто назва партії, а буде написана назва партії, а коло назви партії прізвище того кандидата, який висунений від тої партії по вашому виборчому окрузі. І коли партія набирає, ну, встановимо там, чи 3%, чи 5% оцей бар'єр, і припустимо, нараховано було, що політична сила отримала в результаті 30 мандатів. То хто 30 проходить з партії? Партія ж висунула 300. А проходить 30 тих, які отримали в своїх округах найбільший відсоток голосів. Не кількість голосів, бо округи є різні, а відсоток. Наприклад, там в окрузі десь в місті Києві хтось з партії, або партія, відповідно, хтось і партія, вони, як то кажуть, в одному рядочку отримали 70%. Значить, перший по списку. А десь, наприклад, Кременчуці 78%. Значить, він другий в списку. І отаких перших 30 стають депутатами. Що це значить? Це значить, що фактично депутатами стають не просто
за велінням керівника партії чи навіть партійного з'їзду розставляють перший такий партій, 400, там 300 і такий. А це народ, визначить. Партія говорить, оце моя команда. Голова партії каже, оце моя команда. А ви вже визначаєте, чи хто є команда, хто є більш достойніший. І за кого отримують більше голосів, той і стає депутатом. Ви розумієте, якість народного депутата тоді буде надзвичайно високою. Раз. Друге, знаючи, що є право відкликати, значить цей народний депутат не буде спиною обертатися, не буде ходити бродити, свої питання вирішувати, а він буде зацікавлений в тому, щоб пропонувати свої закони, щоб відстоювати ці закони, виступати в залі. От ви звернули увагу, я не хочу дуже вихвалювати, але мені здається, що в свободі за рік часу ми зуміли організувати таку систему. У нас всі депутати виступають. У нас немає такого, що хтось сидить, відсиджується. Кожен має свій напрямок. От, наприклад, у нас є на Полтавщина Свободі дала нашого депутата, присутнього тут Юрка Бубика, який по Полтавському району мажоритарний округ виграв на Полтавщині і зараз є нашим депутатом. Оскільки Юрко має сільськогосподарську освіту, він працює в комітеті з сільського господарства. Відповідно, всі законопроекти, які йдуть в частині агропромислового комплексу, були курує, парунує. Правда, в нас зараз відбулася перетурбація, бо частина депутатів наших пішли працювати в міністерство, частина стали головами обласних адміністрацій. Відповідно, ми зараз вирішили, оскільки Юрко Бублик в свій час був дуже успішним сільським головою і розуміється в питаннях місцевого самоврядування, а Олег Сиротюк, який до того часу в нас працював в комітеті місцевого самоврядування, зараз став головою Тернопільської обласної адміністрації, то ми зараз Бублика переводимо в комітет з питань місцевого самоврядування. І він буде патронувати саме цей комітет. Тим більше, що в комітеті по АПК в нас два депутати. Буде другий депутат там займатися виключно питанням агропромислового комплексу. Отже, ми знаємо, що, от я знаю як голова партії, що на Бублика я покладаю повноваження. Всі питання, що стосуються місцевого самоврядування, це його компетенція. Будь-який закон, який вирішується в парламенті, він має виступати по цьому закону. І він це робить, до речі, Бублик активно виступає. Законопроекти треба подавати, тобто ініціативи. Правда, в нас в партії організовано наступним чином, що депутат, який має якусь ініціативу, він виносить на загальне обговорення. Тобто ми мусимо, що це не просто його думка. У нас такого нема, що партія висуває кожен депутат свою думку. У нас має бути загальна думка, тому що ви за нас голосували як за політичну силу. Ви повірили нашому світогляду, нашому баченню. І от зараз я як кандидат в президенти, на пост президента, я не просто відірваний від світу Олег Тягнево. Я є частина тої великої команди. Я є не один, розумієте? Тобто, ідучи в президенти, ви маєте розуміти, що це йде не Тягнебок, а йде вся команда. Волею долі мене визначили тим першим номером сьогодні. Але за мною йде команда і депутатів, і місцевих, і народних депутатів, і наших прихильників, і тих, які будуть підтримувати, працювати абсолютно в усіх галузях. Це дуже важливо. Крім того, кожен депутат є прикріплений до якоїсь області. Відповідно, Бублик у нас прикріплений за Полтавською областю. От його завдання не тільки свій округ патронувати, а він має патронувати і інші регіони. Відповідно, отак ми побудували свою роботу. А раз ми її побудували так в себе у фракції, значить точно так само, коли буду президентом, буду організовувати роботу всій Україні, всіх решта. Отаким чином, як на мене, треба наводити порядок і в законодавчій владі, і в місцевому самоврядуванні. Третя гілка влади для нас дуже важлива. Судова гілка влади. Це базові принципи побудови будь-якого демократичного громадянського суспільства. А ми його хочемо побудувати. Суд має бути реально незалежним. Він не повинен фінансуватися, виходячи з волі якогось чиновника. Не повинен голова суду стояти в черзі
до міністра фінансів чи до президента просити, щоб він профінансував йому суд. Тоді це корупція, тоді це залежність. А як зробити так, щоб суди були незалежними? Бо що зараз робиться? Ви, напевно, самі знаєте. Кожен з вас підіть до суду, не дай Богу порекомендувати, навіть ворогові. Тому що це біда. Це телефон прав, це хабарі, це вже ціла система. Навіть тарифи. Сітка тарифів, скільки за що треба заплатити. Абсолютно вірно. Ви правильно кажете. І не копійку, а мішок ваші принесли. Тому єдиний вихід, ось послухай, будь ласка, це повна реформа, яку ми пропонуємо зараз. Повна зміна судової системи влади. Суддя місцевого суду має бути обраний народом. Звісно, ми маємо забезпечити справедливе, чесне голосування, але суддю ми вибираємо. Ви тут, Кременчуку, в себе маєте знайти юриста, незаплямованого, не молодшого, як 30 років, я зараз поясню чому. Тому що це є неподобство, коли, вибачте, тільки-но інститут закінчив юридичний факультет. 21-22 роки, 23 роки, він вже суддя, тому що в нього тато там якийсь великий начальник. Так не йде. Або коханка чиясь, чи коханець. І вже, прошу дуже, тільки-но диплом отримав, вже це є суддею. А потім ми спостерігаємо за тими ганебними рішеннями. Пам'ятаєте, як під час помаранчевої, під час Революції Гідності засудили отого дідуся 82-річного, який, я бачився з ним, він бідака через те, що хворий був на ревматизм, він руки не міг піти, він ходить, заледве ходив. І коли наш юрист, який був у нього адвокатом, прочитав, що суддя написав, ну, щоб ви розуміли, суддя написав, то потім в інтернеті було все, висміювали це. Суддя написав, що цей засуджений на 2 місяці дідусь 82-річний його не може підняти. Виготовив самостійно коктейль Молотова, розбігся 20 метрів і кинув той коктейль на 50 метрів, побив беркутівця, цього озброєного. Розумієте? А той дідусь, коли то все прочитав, в нього вже з серцем проблеми, що аж мусили швидку викликати. От скажіть мені, будь ласка, то треба було татові мамі 5 років передавати картоплю і капусту в гуртожиток, щоб ця дитина вчила в тому інституті, ставала юристом, щоб він потім під копірку отакі рішення суду ухвалював. То може ніхто просто прийти собі і отє розписати. І держава витрачала на ту дитину, який мав стати юристом, правозахисником. Юристом все треба ламати, все ламати. Ми ухвалили зараз в парламенті, ну, бодай би перший закон про люстрацію суддів. Це важливий закон. Правда, це ще не те, що нам потрібно, але це вже є перший крок. І позитивний. Але далі треба продовжувати. Не менше 30 років. 5-7 років юридичної практики, і ви вже визначаєте, чи ця людина одіозна, чи не одіозна. Має бути громадянином України, має володіти державною мовою, має користуватися авторитетом. Але не тільки його вибираєте. Ви автоматично отримуєте право його відкликати. Збирається референдум. І коли з'являються випадки його зловживань, того судді, ви його відкликаєте. Ось що важливо. Плюс ми пропонуємо закон про персональну відповідальність своєю власною кишенею за незаконно ухвалені рішення суддею. Не бюджет буде компенсувати, а цей суддя буде компенсувати того, кого він образив. І тепер собі уявіть того суддю, який з одного боку обраний народом, в нього великий авторитет. Я за те, щоб вони мали серйозне матеріально-фінансове забезпечення. Його люди шанують, поважають, і він знає, чим він може ризикувати у випадку, якщо порушує закон. Він ризикує своєю кар'єрою, він ризикує своїм добрим іменем, і він ризикує своєю власною кишенею. Це дуже важливо. Тоді є шанс,
що цей суддя буде справедливим. Тоді йому ніякий дзвінок з Банкової чи ніякі прохання не буде авторитетом. Для нього авторитет буде народ. Суддя має боятися не Януковича. Суддя має боятися народу, громади, і тоді діло буде. Але не тільки суддя. Ми пропонуємо, народ має вибирати собі місцеву владу. До речі, на нашу думку, треба ліквідувати всі ці обласні районні адміністрації. Це тільки зайвий рудимент, як то кажуть, тої державної машини. Президентська влада має не так бути представлена на місцях. Ви обираєте собі депутатів, ви обираєте собі голову ради прямим голосуванням, щоб знали, кого вибираєте. Але при тому, що ви створюєте виконавчі комітети, тобто виконком, він замінює обласну адміністрацію. Але той виконком, він вже не президентові підпорядковується і не створює оту систему узурпації влади і диктатури. А виконком, він вже є підлеглий і відзвітний депутатам, яких ви обрали, плюс ви, як громада, отримуєте право відкликати окремих членів виконкому. Ну, наприклад, начальник міліції призначається міністром, виходячи з його професійних можливостей, стажу там і таке інше, але тільки но бачите, що ваш головний міліціонер порушує закон, що він організовує тут корупцію, побори, ви знову ж таки користаєтеся своїм правом, збираєтеся докупи і його відкликаєте. Скажіть мені, якби таке правило діяло, чи була б в нас трагедія з Небесною Сотнею? Не було б. Тому що кожен би розумів, що він залежить не від диктатора, а він залежить від громади. І тільки громада може поламати його кар'єру, і тільки громада буде визначати, в тому числі, його можливості матеріально-фінансового забезпечення. Отже, оце і є система противаг, на нашу думку, яка має бути зараз запропонована, коли ми реформуємо систему влади України. Свобода декларує це чітко. Ми отримали шанс з вами. Господь нам дав той шанс. Тому що за часів Революції Гідності ми з вами, чи ті, які були в Києві на Майдані, чи ті, які тут кременчуці Майдани організовували, але ми всі з вами, як нація, ми виросли. Ми не зауважили того. Ми стали іншими. Якщо хочете, ми дозріли до того, щоб управляти самим, щоб мати на себе відповідальність і, власне, стати тим, що зафіксовано в Конституції. Народ – основне джерело влади. Не тільки на словах, а на конкретному ділі. Отже, нам цього потрібно досягнути. І ми цього будемо однозначно добиватися. І як кандидат в президенти, я організую обов'язково і першочергово саме таку реформу – зміни системи влади в Україні. Наступне. Зараз, звісно, ми живемо за новою Конституцією 2004 року. Ця Конституція передбачає дуже невеликі повноваження президента. Тобто президент зараз фактично у нас в Україні, який буде обраний, це майже англійська королева. Він має мінімальні повноваження, тому що переважна більшість повноважень, вона відходить зараз до парламенту і до уряду. Але президент, який, до речі, навіть формально не визначає кандидатуру прем'єр-міністра. Бо кандидатуру прем'єр-міністра президенту подає на затвердження більшість, парламентська більшість, яка має формуватися. Якщо, до речі, парламентська більшість не формується, парламент розпускається. І в тій ситуації президент просто затверджує те, що йому пропонує парламент. Він не може своє запропонувати. Але президент за цією конституцією має два напрямки, за які він і тільки він відповідає. Це є міжнародна політика і це є оборона. Тому президент, а не парламент, подає на затвердження парламенту кандидатуру міністра закордонних
закордонних справ і міністра оборони. Тому в міжнародній політиці, якщо буду обраним президентом, буду вести наступну лінію. Перше. Україна – це сила Європи. Ми підписали асоціацію політичну частину з Євросоюзом. Негайно треба підписувати економічну частину. І робити все, щоб Україна стала повноправним членом Європейського співтовариства. Друге. Україна повинна зробити крок і вимагати від країн-членів Північно-Атлантичного альянсу чітких і зрозумілих правил, коли ми можемо вступити до альянсу. Тобто зараз не тільки наше бажання, а до речі, ми вже соціологією перевалили за 60%, коли українці прагнуть по всій Україні вступити до НАТО. Хоча півтора роки тому назад це було тільки 20%. І це зрозуміло. Це протистояння, яке зараз відбулося, і агресія Москви, коли Москва чітко задемонструвала, Кремль показав, Путін показав, що вони Україну не сприймають як стратегічного партнера. Для них Україна – це виключно колонія, українці – це бики-баки, які вони можуть використовувати дешеву робочу силу, а наша територія – це просто банана обурякова республіка, яку можна висмоктувати і використовувати. І оскільки Росія не є другом, значить тим другом мусить стати інші держави. І ми як держава маємо визначитися в міжнародних пріоритетах. Вважаю, що найближчими нашими партнерами мають стати найближчим часом країни так званого Балто-Чорноморського Союзу. Давайте проведемо в умі отаку вертикаль. Від Скандинавії до Чорного моря. Скандинавські країни, Балтійські країни, Польща, Білорусь після, очевидно, зміни політичного режиму, Грузія, Туреччина. Отакий собі шлях з варяг до греків, де Україна в центрі. Отже, європейський україноцентризм ми визначаємо як міжнародну доктрину нашої зовнішньої політики. Маємо сьогодні проблеми економічні, військові, але в 94-му році ми з вами підписали так званий Будапештський меморандум. Не ми з вами, а Кравчук, який зробив велику помилку, підписуючи той меморандум. Бо так само, зустрічаючись з людьми, мені на кожній майже зустрічі піднімають руку і кажуть, слухайте, а якщо би ми тоді в 94-му році не відмовилися від ядерного зброї, може би сьогодні в нас не було тих проблем. Сам факт. Зупиняв агресора. Бо ви розумієте, чому Путін пішов війною на Україну? Бо ми слабкі. Росія, Москва та царі в цілому світі шанують тільки силу. Знали би, що ми сильні, знали би, що ми можемо відповісти, та вже ніхто ніколи не поліз. А коли відчули, що тут повний, скажімо, бардак в державі, той втік, ситуація розхитана, в країні на найвищих посадах купа агентури Москви, ніхто ніколи, скажімо, в частині, наприклад, розвідки Служби безпеки не працював, шукаючи російську агентуру тут, ну, то ясно, що в тій ситуації можна і прийти, і просто безболісно хапнути. Правда, бачите, трошки обламав зуби Путін, тому що ви розумієте, що не Крим був його метою. І то, що він зараз витворяє безпосередньо в східних регіонах України, вони це планували зробити зразу після Криму, і це все мало бути швидко і ефективно, але їм цього не вдалося. Зараз все воно виглядає вже дуже штучно. Тому що все-таки переважна більшість мешканців українського Донбасу не підтримує тих сепаратистів. І вони зараз намагаються нібито розбурхати ситуацію. Але їм поки що цього не вдається. Так утримують деякі будівлі, так десь
при підтримці офіцерів головного розвідувального управління контролюють якісь об'єкти, але вони не мають масової підтримки мешканців українського Донбасу. І це дуже важливо. Отже, ми отримали після 94-го року двох гарантій – Росія, Великобританія і Сполучені Штати Америки. Росія зразу відпала як гарант, тому що вони буквально за кілька місяців полізли на Тузлу, пам'ятаєте, хотіли контролювати Керченського протоку, значить, фактично вони не могли виконувати функції гаранта, але сьогодні США і Великобританія не до кінця забезпечують нам спокій. Тобто, ну, з одного боку, в економічному плані ми маємо успішні переговори з Міжнародним валютним фондом і Світовим банком, коли є обіцяні загалом 35 мільярдів, які мають найближчим часом поступити на наші рахунки, доларів, і це позитивно. Але в питаннях військової безпеки ми поки не бачимо активності. І тоді, вибачте, от давайте так на логіку. Якщо гарант нам не забезпечує того, що обіцяв, то значить ми самі повинні розуміти. Нема на кого надіятися, якщо у випадку треба захищатися самим. Це якщо до тебе до хати приходить бандит, ну то звісно, що як законослухняні громадяни, ми спочатку дзвонимо в міліцію 02, чекаємо, поки вони приїдуть, бо вони наші гаранти безпеки, міліція. Але коли міліція не їде, і ти бачиш, що в тебе вже в хаті той бандит вбиває твою родину, то звісно, що ти перший рік, що тобі під руки попадається, і ти береш, захищаєшся. Ну, логічно. То саме в державі. Якщо гарант нам не допомагає, ми беремо і будь-якими методами починаємо захищати. Якщо нам не хочеться забезпечити військової безпеки гарантії, ну то не зв'язує нам руки. Ми тоді повертаємо собі право повернути статус ядерної держави. Ядерна школа в Києві, в Харкові збереглася. Уран є. Можливості є. Це не в тому плані, що ми кажемо, ми вже це робимо. Ми кажемо, ми вас попередаємо. Бо зараз, ви напевно знаєте, що в світі є активна, скажімо, пропаганда і звернення до деяких країн, які надмірно розвивають свій ядерний потенціал, зокрема до Ірану, до Північної Кореї. І точно так само Америка їм каже, давайте ви здавайте зброю свою ядерну, а ми вам гарантуємо. І знаєте, що каже Іран і Північна Корея? Ви вже Україні гарантували. Але я хочу, щоб ви розуміли, ця ситуація для нас є дуже корисною. Тому що саме це може нам забезпечити серйозну допомогу зі сторони наших гарантів, зокрема українським збройним силам. Тому армію нам треба зараз практично заново відбудувати. Вважаю, що треба в кожний річний бюджет вносити 5% від ВВП на модернізацію і осучаснення Збройних сил України. Розбудувати українську контррозвідувальну службу. Розбудувати український військово-промисловий комплекс. Контролювати за торгівлею зброї в міжнародній арені. Дуже важливо, бо сьогодні посвоювали тим режимом якісь приватні структури, які продають ту зброю. І вибачте, будь ласка, при торгівлі зброєю кошти осідають їм, а не державному бюджету. От тут треба навести лад. Ті кошти, які будуть йти в результаті активної нашої позиції на світовому ринку зброї, мають іти якраз на модернізацію українського війська. І звісно, що нам потрібно розбудувати серйозну контрактну армію, професійно, щоб виконували накази, не боялися. Але разом з контрактною армією у нас має появитися народний резерв. Ми переглянули, як є в різних країнах світу. Я вам хочу сказати найбільш оптимально Швейцарії. Суть 18-45 років. Мужчина здоровий, фізично сильний, може мати зброю, може захистити свою домівку і свою вітчизну. Раз в рік, на тиждень часу, їде на полігон,
проходить курси, вчиться маршувати, вчиться стріляти з різних видів зброї, освоює нові види, нові спеціальності військові. І ту зброю тримає в себе в хаті. Ваше О я сприймаю як свалення. Я вам пояснюю чому. Ми виступаємо за право вільного володіння зброєю в Україні. І поясню вам чому. Тому що бандити, жуліки, злочинці, вони ту зброю мають. А мирні люди для захисту не мають такої можливості. А тепер просто статистика. Я розумію, що це питання, воно, скажімо, викликає двояке трактування, і ще треба вести дискусію. Просто статистика. Фінляндія. Ну, я думаю, що ви розумієте, цивілізована країна. На руках у Фінляндії на 100 осіб 88 одиниць вогнепальної зброї. Україну статистику розказати? 4. Це офіційно, а не офіційно. От в чому проблема. Право вільного володіння зброєю, тобто ухвалення закону про цивільну зброю і боєприпаси, дозволить нам витягнути з неофіційного обігу ту зброю. Це дуже важливо. Дуже важливо. Просто, щоб ви собі зрозуміли, я собі так усвідомлюю, що нам хочеться в ідеальному світі жити. Але ми говоримо про реальні речі. Як сьогодні є, і як це життя в нас побудоване. І наступна статистика. Молдова, Грузія, Литва, Латвія, Естонія. 5 країн колишнього Радянського Союзу, з якими ми разом були коли в одній країні, ухвалили такий закон. Зразу після ухвалення цього закону, на наступний рік, рівень злочинності падає на 70% в середньому. Це просто статистика, робіть, будь ласка, висновок. І ще одне. Скажіть мені, будь ласка, якби таке право було в громади минулого року, чи той беркутівець, чи той снайпер, він би ризикував стріляти людей, коли він би знав, що може отримати у відповідь? Бо трагедія в чому полягала? Ті стріляли, а люди на Майдані були беззбройні. А якби люди оті на Майдані за їхнім розумінням, усвідомленням, могли теоретично мати зброю, бо вона би була дозволена, я думаю, ніяка влада, навіть найбільш диктаторська, хіба хвороблива, могла собі дозволити давати подібні накази. Ще раз підкреслюю, дискутивне питання. Але сподіваюся, що мої аргументи вас переконають. Наступне. Школа. Треба негайно відродити до призивну військову підготовку, цивільну оборону, в інститутах, військові кафедри. Нічого страшного не станеться. Пройде, навчиться хоча б якісь зелені поняття мати. Хоча б це буде дисциплінувати. Оце є ті базові кроки, які нам потрібно зробити для того, щоб нормалізувати ситуацію в Збройних силах України. Економіка. Перше питання, яке нам треба вирішити, це питання енергетичної незалежності. Ми сьогодні дуже залежні енергетично від Москви. І до того часу, поки так буде, в нас будуть проблеми з економікою. Значить, нам потрібно диверсифікувати джерела постачання енергоносіїв. І нам з Москвою треба говорити точно так само, як вони з нами говорять. Вони нам кажуть, ми вам 500 доларів за газ. Ну, ви розумієте, це фантастична сума. Фантастична. Тому що середня сума, за яку можна купувати в них природний газ, це максимум 268 доларів. Це дивимося, як є в інших країнах світу і такі інші. Добре, нема питань. Ми станемо учасниками, ми є учасниками енергетичного союзу європейського. Давайте ми підписуємо і реалізовуємо другий, третій так званий пакет.
реверс включаємо. Через Словаччину качаємо собі на нашу територію енергоносії. Але якщо Росія, ви нам встановлюєте $500, давайте, ми нема платимо. Але тоді, коли ми встановимо аналогічну ціну на транзит вашого газу територією України. Пропорційна залежність, нема проблем. І навіть, що би там Путін вам там не розказував, про південний потік, про північний потік, все одно 50% природнього газу для нашої території. Плюс їх рознос потрібні природні газові сховища, які знаходяться на Західній Україні. Я щасливий, що сьогодні, їдучи до вас, нарешті, 10 років я про це говорю, нарешті «Нафтогаз України» озвучив ту тезу, яку «Свобода» і персонально толкмачили кожного дня. Зобов'яжіть Росію продавати газ в Європі не на східному кордоні, да, а на західному, не західному, як сьогодні, а на східному. Тому що якщо ви, вона продає на західному Європі, Росія нам платить за транзит. А нині Росія платить $1.7 на 1000 кубометрів газу на 100 кілометрів. Європа нам буде платити в рази більше. Тому якщо вони Європі будуть продавати на східному кордоні, Росії це, звісно, не вигідно, бо вони втрачають зиск, а нам вигідно. Давайте думати то, що нам вигідно, а не то, що Росії вигідно. Бо дуже часто деякі наші народні депутати, особливо з фракції комуністів чи партії регіонів, виходять на трибуну, і ти так спишся на них, і щось не можеш зрозуміти. Він депутат український чи кремлівський депутат? Таке враження, що його вибрали по московському виборчому округу. І він тут представляє інтереси Москви. Замість того, щоб, як би там не було, в міжнародному питанні треба, всі мають бути разом, і держава має відстоювати свої інтереси. Навіть у ті останні голосування, які стосувалися питань національної безпеки, без сепаратизму, вони показали. Ми заледве тягували 226 голосів. Це, до речі, ще одна проблема нинішня в парламенті. Ви ж знаєте, чому так відбулося? Тому що «Свобода», «Батьківщина» і «Удар» – це ті 169 депутатів. І коли Янукович втік, нам потрібна була більшість, бо ми повернулися до Конституції 4-го року, і коаліція мусила існувати. Без колишніх регіоналів, тих, які швиденько втекли в Януковича, і без незалежних, так званих, позафракційних, які в свій час були разом з Януковичем, ми би тої більшості не зробили. Я думаю, що розумієте, це все тимчасово. Тому що, що обрати президентом, один з перших указів, це буде розпуск цього парламенту і вибори нового парламенту. Далі, товариство. Енергозаощадливі технології, вертаємося до енергетики. Збільшення видобутку власного газу і власної нафти. Зменшення використання в відсотковій частині енергоносіїв природнього газу і збільшення використання твердого палива, зокрема вугілля. Так, як робила Польща і робить до цього часу. І це їй дуже активно вдається. Ну і нарешті нам потрібно дуже серйозно вирішити питання з власністю і з лічними підприємствами. Ви бачите, що робиться в нас після того, як за часів Януковича попродали стратегічні підприємства. Наприклад, Укртелеком. Залишилося все тим, що людей поганяли на вулицю, і ми як держава, продавши наше підприємство, а що таке наше? Це наше з вами. Це кожен з вас має відчути, що ми є співвласники. Ми за то нічого не робили. Ми ті отримали додаткову армію безробітних, яким треба зараз платити соціальні виплати. А облгази, обленерго, ви на своїй шкірі відчуваєте, коли щомісяця отримуєте квитанції на плату житлово-комунальних послуг. Тому наша позиція, моя позиція є категоричною. Стратегічні підприємства мають залишатися у державній власності. Фонд майна має управляти цими підприємствами. Треба ухвалити закон про стратегічні підприємства і стратегічні галузі і ніколи їх не приватизувати. Повірте, приватизувати є що? Хоча вже і так ви знаєте,
вже всього поприватизовували. Тут нам треба вернутися до перегляду приватизації, прихватизації. І то, що було незаконно прихватизовано, повертати у власність трудових колективів. А для того, щоб запрацювало наше виробництво, щоб ми могли нарешті створити середній клас в Україні, а свобода є партія середнього класу, і як президент буду відстоювати інтереси в першу чергу середнього класу, вважаю, що треба зробити кроки, які нам допоможуть зменшити оту рівню між багатими і бідними. І в тому числі цей крок – це дозвіл трудовому колективу бути не тільки працівником і учасником того підприємства, але й бути фактично співвласником. Тобто отримати право робітника на відсоток з прибутку підприємства. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Стимул, японці так робили. Перше, вони почали. Коли ти ніби отримуєш якби свою зарплату, але якщо підприємство чим більше заробляє, ти маєш там якісь хай буде там 0,1% від прибутку всього підприємства, але ти його маєш. І ти до зарплати, чим ефективніше підприємство працює, ти ще маєш до. Це створить можливість реально повернути назад нам у Україну середній клас, якого тільки 4% зараз. А мало би бути, що наші відсотків 60-70 від працюючого населення. Бо середній клас – це є основа. Середній клас – це коли в тебе робота. З тої роботи отримуєш достойну заробітну плату і оту премію, чи, скажімо, той відсоток від прибутку. Середній клас – коли ти не думаєш про те, чи нагрована твоя сім'я, ти знаєш, що вона має дах над головою. Середній клас – це коли ти можеш організувати хоча б відпустку раз в рік. Нормально, достойно для своєї родини. І нам потрібно культивувати повернення і формування такого середнього класу. Нарешті, для того, щоб це зробити, ми повинні реформувати податкову систему. Багато кроків є, але основний. Ми будуємо прогресивну шкалу оподаткування. Суть дуже проста. Якщо в тебе великий бізнес і в тебе великі заробітки, значить великі податки. В тебе дрібний бізнес, ти мало заробляєш. Значить, платиш малі податки. Це складно зробити в частині адміністрування податку, тобто податково буде більше працювати, коли вона працює. Але це дасть серйозний стимул для того, що почнуть крутитися гроші. Крутитимуться гроші, почнеться реальні можливості створення нових робочих місць, такі і інше. Я подав законопроект. Не знаю, чи вдасться це до президентських виборів забезпечити, але ставши президентом, буду це робити так само першочергово. Про повернення коштів, які були вивезені в офшори, назад сюди в Україну. Механізм наступний. Сьогодні ми маємо відомості про щонайменше 60 мільярдів доларів вкрадено. Це, щоб ви розуміли, два річних бюджети. Яким чином повертати? Ми створюємо умови для тих, хто гроші вивезли. Протягом 3 місяців пропонуємо їм добровільно ті кошти вернути назад в Україну. А ви там посміхаєтеся. А я вам скажу чому. Бо якщо ти добровільно, олігархи, повернеш ті гроші, то влада в Україні половину тих коштів забере в державний бюджет, а половину легалізує тому, хто повернув. Але за умови, що ці кошти будуть використані в економіці України. Ми їх стимулюємо, бо якщо ми не будемо їх стимулювати, або, наприклад, скажуть, та 5% витрачуємо. Ні. Якщо ми побачимо, що ставимо 5%, вони просто того не зроблять.
Якщо ми їх стимулюємо, ми їх легалізуємо, даємо шанс їм бути чесними, так? З іншої сторони, державний бюджет заробляє, бо ми одномоментно отримуємо його 50%, а ще з іншої сторони, ті кошти ми фактично контролюємо, щоб вони були вкладені в українську економіку. Бо зараз розраховувати на іноземні інвестиції, ну, складно. Хоча вони будуть. Зараз світ, скажімо, стоїть на стороні України. Але нам потрібно, щоб багато грошей крутилося в економіці. І ці гроші будуть там крутитися. Якщо хтось відмовляється співпрацювати з нами, з вами, тобто з державою, що ми робимо? Кримінальне переслідування. Ти маєш майно тут, ти маєш тут, а ми знаємо, що ти сховав гроші. Ти маєш якесь виробництво, прошу, конфісковується на користь держави, і ти поза законом тоді опиняєшся. Мені здається, це справедливо. Ми даємо шанс бути чесним і співпрацювати з державою, скористатися тим шансом. Ще один закон про заборону приватних монополій і олігополій. Аналогічна ситуація. Монополія – це коли в тебе 25% будні галузі. Значить, якщо маєш більше, продавай. Не продаєш, ти поза законом. Наступне. Сьогодні все це дуже гарно, але без люстрації, тобто очищення влади, ми ніколи того не зможемо зробити. Очищення влади, люстрація. Закон зареєстрований. Якщо ви слідкуєте за парламентом, ви, напевно, звернули увагу, що кожного разу ми це нагадуємо, вносити в порядок денний. На жаль, поки не вдається. Тому, буду відвертим, не вірю, що цей парламент це зробить. Маю надію на наступний парламент. Знаєте, навіть з середовища нашої коаліції більшості, коли я в коридорі десь в кулуарах запитую, що ж ви голосуєте. Бо останній раз, передвчора, по-моєму, то було, коли ми вносили. Перший раз 177 голосів, другий раз 172. Не протягнули. А знаєте, що вони мені кажуть? Навіть ті, хто з коаліції, кажуть, слухай, я так почитав твій закон, то я там себе знайшов. На ворог вороного ока не виклює. От спрацьовує правило, але ми дотиснемо все одно. Правда, Юрко? Ну і нарешті, колеги, дуже важливо, щоб ми все-таки залишалися державою, де би панувала гідність і гордість. За те, що ми є всі з вами українці, ми є на своїй землі, ми є господарі. Це боротьба з усіма проявами русифікації насильницької, яка впроваджувалася за часів Януковича. Це кримінальна відповідальність за будь-яке приниження всього українського. Тобто, кримінальна відповідальність за українців. Вибачте, за топтання над українськими прапорами, за зривання з українських прапорів, мусить бути реальна санкція. Реальна санкція. В кримінальному законодавстві обов'язково ведемо кілька норм, які нам допоможуть побороти корупцію. А я вам кажу, які норми. От згадайте ту систему, яку я описував, тих суддів, депутатів, які вони будуть. І далі норма. Чим вища посада, тим вищий рівень кримінальної відповідальності за скоєний злочин. Розумієте? Якщо ти чиновник 9-го рангу зробив якийсь проступ, маєш три тюрми, припустимо. Якщо ти той сам проступок зробив, але ти чиновник 1-го рангу, 5 років. Оце тоді кожен розуміє. Він ходинка йде до гори, але він знову ж таки, о, слово хочу сказати, він знає, чи він ризикує. Він ризикує авторитетом, кар'єрою, грошима і свободою. Це дуже важливо. Нарешті. Що зараз комуністи з Партії регіонів постійно в парламенті говорять, коли вони озвучують бажання Путіна? Вони говорять, давай їм федералізацію, так? Вони говорять, Україна має бути нейтральна держава, тобто ніякого вступу в Європу і інші там міжнародні союзи, тільки з Росією. І третє, що вони говорять, другу російську державну мову. Категорично ні. В Україні тільки українська мова.
одразу дати сигнал для всіх, хто перекручує нашу мовну позицію. Державна мова українська. В побуті ви говорите будь-якою мовою, і вам ніхто не має права заборонити цього. І ви мені не приведете жодного прикладу, де коли-небудь хтось переслідував російську мову чи російськомовних за те, що вони говорили тою мовою, якою їм зручно. Але, вибач, будь ласка, якщо ти хочеш бути міціонером, прокурором, якщо ти хочеш бути державним службовцем, депутатом, міністром, президентом, ну даруй, будь ласка. Отже, обов'язковий іспит зі знання української мови для держслужбовців, а також кандидатів на виборні посади. Побуті, ще раз підтверджую, прошу дуже, культурні товариства, ти маєш кіно, ти маєш... Ну у нас що, проблема? У нас якраз навпаки є проблема з тим, щоб українську газету купити, український журнал купити, щоб отримати український споживач, щоб отримав інформаційний український продукт в достатній кількості по телебаченню, по радіо. Ми ж тихенько, знаєте, нас перетворили радіо, що в нас або купу комплексів, або ми всі винні. От я отаке ставлю. От що я би робив на посаді президента? От зробив українця такого. Отак розірвати ті умови, які ми нас перекрутили. Знаєте, ота так звана псевдотолерантність. Тобто нам нав'язують, що ми маємо всіх робити, а себе ні. Ми погані. Розумієте, хто постійно тиснуть, хто вкмачують, хто вкмачують. Та ми і так всіх любимо, бо ми українці, які по природі. Але ми і себе маємо трошки поважати. Ну і, звісно, декомунізація. Закон заборони комуністичної ідеології зареєстрований в парламенті. Правда, мушу вас розчарувати, поки що та сама історія, що з люстрацією. Кажу, чого не голосуєте? А вони кажуть, ти знаєш, был я когда-то комсомольцем, тобто комсоргом, парторгом, на жаль. Тому також маю надію на наступний парламент, а такий закон є зареєстрований, може нам вдасться під той, як то каже, шумок такого хамської поведінки комуністів зараз в парламенті, і то, що якби народ дійсно, бачите, ви найбільше зараз прореагували на цю позицію, і будь повірте, куди я не приїжджаю, Бодістали, правильно, бодістали. По-перше, за всі режиму Януковича постійно прислужували тому режиму, постійно продавали свої голосування, постійно голосували проти України і підспівували Януковичу, коли він грабив Україну. А тепер, дивіться, вони вже опірилися, вже Симоненко виходить, в нього вже голос став інший. Абсолютно. Ну, за Царьова я зараз дав доручення нашому керівнику юридичного управління, щоб він з'ясував, чи має право, бо ж розумієте, він зареєструвався кандидатом в президент. Кандидат на пост президента автоматично є має недоторканність. До речі, так само скасування депутатської і суддівської недоторканності. Це навіть не обговорюється. Мусимо дотиснути це. І Царьов, ви знаєте, що він вчора заявив? Виступаючи перед донецькими сепаратистами, він сказав, я зроблю все, щоб зірвати вибори 25 травня. От то, що якраз потрібно Путіну. Ми дозволимо. Тому ми зараз з'ясовуємо, чи є юридична можливість Центральній виборчій комісії зняти його з реєстрації, позбавити його депутатського мандату. І я би на таких заяв шукав підстави в законодавстві позбавляти його українського громадянства. І, до речі, Нічі одного наберем. Є ще такий Борис Ніченка, який розказував, що він в Криму от вже ось отримує паспорт громадянства.
частиною Росії, ну і багато інших таких, які, знаєте, нутром ненавидять це українське. Ну то чого вони не можуть це? Їх треба звільнити від хмур. Забрати український паспорт. Квиток? Я думаю, що бажаючих купити їм квиток і навіть на постіль дати, хоча хай спить в тій мокрій. Правильно, не тільки коніс не платить зарплату. Я вже батько, я можу проінформувати, що на погоджувальній раді минулого разу я до Турчинова звернувся, щоб він дав доручення апарату, правда, поки що я не маю інформації, чи це доручення виконано, щоб з'ясувати механізм щодо позбавлення заробітної плати тих депутатів, які не ходять на засідання. Безумовно. На засідання не ходять, пропускають засідання, ви знаєте, часом комуністи, дуже багато депутатів з партії регіонів, ну, деякі депутати збільшують так само, їх пропускають. Тут я буду теж лукавити. Інша справа, можу завжди говорити за свободу, нас дуже все скромно. Нас ніколи немає без поважних причин. Яка поважна причина може бути? Відрядження. Наприклад, зараз наших двоє депутатів на цьому тижні їздили в парламентську асамблею Ради Європи, там слухалося українське питання, і парламентська асамблея Чорноморського співробітництва. Це єдині причини, які хіба дуже хворі. Вже навіть от, були, не знаю, коли такий трохи хворий, то все одно буде сидіти. Все одно буде сидіти і голосувати. Товариство, готовий на питання відповідати, якщо є. Можна найважливіше питання. Сергій Ярославович, ви дуже важливі речі говорите для України, для всього світу. Але ці речі можуть бути не опубліковані в жодній газеті «Ремінка України» з тої простої причини, що Росія зараз не поставить нам паперу, а жидачка припинила свою діяльність в газету. У нас терор паперові Росії підняли ціни до небес і в будь-яку хвилину можуть об'явити нам блокаду. Чи можна підняти питання у Верховній Раді, забезпечити інформаційну безпеку України і нарешті почати виробляти свій папер? Хоча би ті ганенькі жидачки. Дякую. З вами абсолютно погоджуюся. Є певна проблема, і уряд повинен ту проблему вирішити. Ви знаєте, що не тільки проблема паса паперу. Практично всі підприємства, які, зокрема, у вас в Кременчузі, є дієздатними, вони мають цю проблему, що працюють на російський ринок. Сьогодні російський ринок може бути закритий, але є один момент. Є зараз наші партнери з Заходу, і вони повинні бути готовими до того, що країна, як момент такої компенсації, і їхнього співчуття до нашої ситуації, і їхнього бажання нам допомогти, нам потрібно шукати інші ринки. І як найшвидше ті інші ринки треба шукати. Ну, я обов'язково про проблему з папером розкажу, в понеділок буду зустрічатися з Яценюком. Ми з ним домовилися, що от я так в'їжджаю регіони, і я збираю інформацію, і я йому даю, скажімо, правдиво, не те, що там позиція часом йде, а правдиво, люди піднімають ті проблеми, я йому даю цю інформацію, і не тільки йому. Обов'язково ми це зафіксуємо про папір і проблему з папером. А є Олег Іванович Галевей? А знайдіть мені Галевея, будь ласка, народного депутата, ми разом з ним приїхали. Зараз, може, щось про папір вам розкажемо. Просто, наскільки я пригадую, жидачський целюлозно-паперовий комбінат, він є у приватній власності, він не є в державній власності. Газетний папір перестали вони виробляти 4 роки. А за цей місяць утричі піднялася ціна на російський папір. І будь-яку хвилину ви ж просто на нього не поставити. Розумію. Ну, моя вам рекомендація. У вас же ж є версія в інтернеті? Чи нема? А в нас грошей нема. На інтернет? Ну, а ті гроші, які ви хотіли на папір, то... На сайт, собі... відно газету, на сайт грошей нема, чесно. Ну, я вам рекомендую, для того, щоб вижити, робіть інтернет-версії. Газети, але щодо паперу, військово довідаюся. Так, будь ласка. Я хочу запитати,
Зараз жінка, потім. Чому до цих пір нова влада, хай не тимчасова, до цих пір катів, які скатували скільки людей, немає ні жодної людини, яку б заарештували. Ми не бачимо ніякої дії. Яка ваша позиція? Як ви подальшому будете судити їх? Як взагалі? Чи можливо їх дістати і наказати? Я не розумію, чому до цих пір ніхто ні жодної... Робота ведеться, не все так просто. Відкрито 145 кримінальних справ. Проти всіх практично тих, які давали накази, справи відкриті. Інше діло, що їх немає в Україні. Деяких виконавців вже вдалося заарештувати. Ви знаєте, що затримано 12 снайперів, тих, які безпосередньо вбивали. Так само затримано декількох бертівців, які брали участь в розгоні тих демонстрацій. Тобто процес потихеньку йде. З іншої сторони, я вам скажу, а є й зворотній процес. От вони мені Махніцький, генеральний прокурор. Оскільки «Свобода» його рекомендувала, він зараз не є член «Свободи», тому що посада не дозволяє того. Ми призупинили його членство, ну, але звісно, що ми спілкуємося. Він каже, розказати тобі, Олег Ярославович, історію. Каже, мене зараз пікетують. Я кажу, хто тебе пікетує? Мене пікетують козаки. Пам'ятаєте отого козака Гавлюка? Пам'ятаю. Геройського хлопця того. Каже, так от, Гаврилюк і козаки мене пікетують? Я говорю, з якою вимою, що вони хочуть? Ти ж заарештував того, тих представників, той ягуар був, в Калинівці стояли, він, ти ж їх заарештував. Так от, каже, мене козаки пікетують, вимагають їх випустити, вони вже з ними помирились. Нормально. Так я вам кажу, була заблокована прокуратура, тому що козаки вже помилися з тим ягуаром, і Гаврилюк вже пробачив йому і сказав, відпускайте. І вони пікетують прокуратуру, не дають працювати прокуратуру. От точно так само, як ви знизили плечима, і я знизив плечима. Розумієте? Прошу. Я згоден з вами. Не треба. Поясню чому. Спочатку ми так само думали, що треба негайно розривати Харківську область. Але після того, як Росія окупувала Крим, ми відмовилися від тої ідеї, і я вам поясню чому. В Харківських угодах зафіксований факт, що Крим – це є українська територія. Другий факт. В Харківських угодах зафіксована сума, яку має Росія платити Україні за базування Чорноморського флоту. Що це значить? За вона то не платить. А вона не платить, тому що ми не вимагаємо. А тепер наміри української влади полягають в тому, що ми зараз подаємо в суди міжнародні, в Стокгольм, в Гаагу, і заставимо, а особливо тепер враховуючи симпатію міжнародного співтовариства до Росії, до України, перепрошую, ви знаєте, ООН голосувала більше країн на користь нашої держави. Вже 11 друзів Кремля проголосували за Росію. Недавно парламентська асамблея Ради Європи, буквально перед вчора,
заборонила Росії брати участь в її роботі, парламентська асамблея НАТО і таке інше. Тобто, нам факт, що вони розірвали в односторонньому порядку, є вигідним. Ми тепер через суд будемо вибивати компенсацію. І знаєте, що зараз міжнародне співтовариство створило дуже багато проблем економічних для Росії. Росія терпить величезні збитки фінансові через окупацію Криму. І ми зможемо відсудити значну частину коштів. В тому числі, що стосується вкраденого в нас з вами майна в Криму. Чорноморнафтогаз, що в нас вкрали, залізницю і таке інше. І це стосується, до речі, причин, чому не скасовується Харківські угоди. Щодо форми охорони здоров'я, я так розумію, в кількісному плані вас це не влаштовує. Я розумію, все адміністрацію влаштовує. Товариство, я вам хочу пояснити, до того часу, поки не буде встановлено для медпрацівників сітка справедливої оплати послуг, до того часу будуть такі проблеми. Реформу системи охорони здоров'я робити треба. Вона має базуватися в трьох напрямках. Що треба зробити для медпрацівників, медперсоналу, щоб забезпечити їм нормальну роботу? Що треба зробити для хворого? І який порядок треба навести в фармакологічній галузі, особливо цінова політика в аптеках і системі медичного приладу будування? Так, можна я на записці би відповідати? Прошу, ну давай. Дискусійне питання, болюче, дискусійне питання. В чому дискусія? Дискусія в тому, що це є забиток для бюджету, а з другої сторони, це трагедія для багатьох сімей. Особливо, коли людина, яка захоплюється тим гральним бізнесом, вона просто-напросто стає хворою. Те, що грального бізнесу в межах міст, населених пунктах, бути не може, заборонити це однозначно. В нас ця тема підтримується по вашій позиції. Михайло Головко, це є той депутат від Свободи, який готує необхідні законопроекти. Щодо першого запитання, моє відношення чи до Жеваги, чи до будь-якого іншого олігарха є однаковісіньким. І ви знаєте це відношення. Сьогодні олігархи будуть ділитися, будуть працювати за тою системою, які мають працювати всі за загальними правилами, або держава повинна їх оголошувати поза законом. Це є перший момент. Якщо стосується питання отих скандалів навколо ваших кар'єрів і бажання когось тими кар'єрами володіти, це мусить бути згідно українського законодавства. Я хочу, щоб ви знали. Сьогодні в Полтавській області голова обласної адміністрації є представник чого міста Кременчука, який знає цю тему, вболіває і стоїть на стороні громади і трудового колективу. Ну, щоб ви розуміли, що вже в один момент вирішити є неможливо це питання. Але є відповідна політична сила, яка тут перед вами, є відповідні представники влади, які є на нашій стороні. Прошу. Чорнобильці. Ми надіємося, що з приходом
Міністерство екології на посаду міністра Андрія Мохника, який є сам чорнобильцем, тому що все своє свідоме життя, дитинство, підлітковий вік, молодість він провів в Прип'яті, бо його батьки працювали на чорнобильській станції. Він це питання буде вирішувати. І в першу чергу, наскільки я знаю, він вже дав відповідні вказівки, які стосуються нормалізації списків чорнобильців. У нас щось така тенденція пішла, що кожного року чорнобильців стає все більше і більше. Як і ветеранів, як і афганців. І тому все це треба, як то кажуть, поставити на своє місце. Я пригадую, колись Юрій Герасимович Іллєнко, пам'ятаєте, покійний тепер наш відомий кінорежисер, оператор український, він мені розказував, що коли була трагедія на Чорнобиль, він працював на студії Довженка, ну і викликає його директор студії, каже, слухай, треба поїхати туди з групою для пожежників, там, фільм якийсь задемонстрували і таке інше. І каже Юрій Герасович, то ми кожного дня сідали, Радіка була шина, і їздили, хтось з акторів був, операторів, ми такі таку виставу робили для ліквідаторів. Потім, коли почали оформляти оті чорнобильські, Юрій Герасович говорить, йому хтось порадив, ти його оформив, ти ж їздив так само, був там, опромінювався. Він каже, що треба зробити? Та в першу чергу треба на кіностудії взяти довідку. От він прийшов, і вони йому дають довідку. Екіпаж того Рафіка. Машина. Він каже, я ж точно пам'ятаю, що у нас їздило 7 чоловік, може більше там не влазило. Каже, коли він прийшов за довідкою, то з'ясувалося, що в тому екіпажі за довідкою він вже був 30-й. Ну, квота обкому, райкому, горкому і всього решта. Тому, звісно, що ці питання потрібно вирішувати. Зараз я би був лукавий, я сказав, що вже би вирішуватися. Знаєте чому? Я вам позву тобто деякі цифри, щоб ви собі розуміли стан справ в державі, в економіці. Що після втечі Януковича? Золотовалютний запас мало бути 40 мільярдів. 15. І це причина того, що зараз долар скаче, бо немає чим підкріпити. Другий момент. Резерви Національного банку – мінус 10 мільярдів. Перший квартал пройшов, нам рахує, не багато, не мало, 289 мільярдів. При тому, що бюджет – 400 з копійками. 37,2 мільярди – це кошти, які були використані через наперед сплачені податки підприємствам. На 2 роки підприємства наперед сплачували податки. Зовнішній борг зріс до 800 мільярдів. Кожен з нас зараз винен по 15 тисяч гривень. Отак, щоб ми собі розуміли. Від немовляти до пенсіонера. І звичайно, що ніяких коштів на пільги в нас зараз просто взагалі на соціальні виплати немає. Але мусимо запустити економіку, і ми її поступово запускаємо. Мушу визнати, значна надія на тих 35 мільярдів, які мають доларів цього разу, які мають прийти з МВФ і Світового банку, і інших фінансових структур. Але моя позиція і позиція свободи. Чорнобильці мають отримати теж і належне. Всі рішення судів, які були по чорнобильцям, вони мають бути виконані. Відповідно, ті пільги, які держава фіксувала для вас, рано чи пізно, але вони мають бути реалізовані. Це моя позиція, як голови партії, як кандидата в президенти і позиція політичної сили. Дякую. В нашій програмі, в моїй програмі пункт зобов'язати перше робоче місце для випускників українських вишів надавати. Не вантажника. Щоб давати, це як розуміється? Офіціанта? Ну, офіціант більше заробляє, як вантажник.
Забахом. А як повинно відбуватися? От має бути закон, в якому буде детально розписано, як це має відбуватися. Зараз такого закону немає. Я зараз вам можу хіба поспішувати і запропонувати, або може тут є підприємці, або може в нашій політичній силі, хто є з підприємців, може молодого чоловіка працевлаштувати. Оце єдине, що можу зараз запропонувати. А закон який буде? Ми хочемо, щоб був. От таких же, як я, багато. Знаю. Будь ласка. Це нюанси кримінально-процесуального законодавства і трактування цього законодавства. Згоден з вами, що є різні моменти, тут індивідуально потрібно розбиратися. Щодо вашого першого запитання, ні, я не вважаю, що менше депутатів це буде більш корисно. Я вам поясню, що дивіться, Німеччина буде десант, там 690 депутатів. Тобто, ніби... Італія – 1100 депутатів. Фактично, справа не в кількості, а справа в якості. Якщо ми з вами побудуємо систему, щоб була оця противага і народ мав право відкликати депутата, тоді будьте певні, що ефективність роботи депутата буде набагато більшою. Тепер на рахунок того, чому саме 300. Дивіться, я приведу такий приклад. Перший раз мене обрали народним депутатом України, коли мені було 29 років. Я дуже активно працював тоді, ну і зараз активно працюю, але тоді стільки став депутатом, і робота в залі в мене була в сесійному, і в комітеті працював. Кожний вихідний день я їздив до себе в округ. От мій округ – це було 4 райони. В 4 районах 326 сіл. Так ось, за 4 роки, поки я був народним депутатом по цьому округу, я ці 326 сіл об'їхав по 5, а то й більше разів. Щоб ви розуміли, я в кожному селі знав всіх і вся. Всі проблеми, де каналізація, де газифікація, де школа, де то, де сьо, де дорога. Я, як то кажуть, навіть деяких псів і кутів знав, як треба кликати. Що це дало? Це дало те, що люди знали, що вони мають депутата в парламенті. Люди мене постійно бачили, вони зверталися до мене, вони могли подзвонити завжди до мене. Багато що я їм допоміг, звісно, що багато чого не вдалося допомогти, але був ефективним для них депутатом. Я, наприклад, на другий раз, коли вибори, коли перший раз за мене проголосувало 50 тисяч, то вже за другий раз я отримав 100 тисяч голосів. Я не до того кажу, що ось я так успішно зробив кар'єру, а я говорю до того, що у Лісі, якщо ми скорочуємо кількість депутатів, і тепер цей депутат буде мати не 4, як я мав тоді, а буде мати 15 районів. Чи він зможе бути так ефективно так працювати з людьми? Тому для якої держави, як країна, в ідеалі 300 депутатів – це є оптимально. Це є оптимально. Менша кількість депутатів, по-перше, депутат же ж мусить писати закони. Ну, от, щоб ви розуміли, от Бублик вам підтвердить. За рік часу «Свобода» написала, запропонувала близько 600 законодавчих ініціатив. Розумієте, то ж не просто так от сів ти і написав. Щоб написати закон, то треба не один тиждень часу. Ти ж мусиш вивчити всі нюанси, всі моменти. Ти мусиш зустрітися з купою юристів, фахівців в тій галузі. Ти маєш вивчити ту галузь, той напрямок. Це тільки, щоб написати закон, а крім закону. От в мене зараз був прийом громадян. Ну, щоб ви просто так собі розуміли.
За один прийом громадян до мене звернулося 140 людей. 140 людей. Це значить, кожен прийшов зі своєю скаргою. Це значить, я можу ту скаргу вивчити. Я маю звернутися по тій скарзі в якесь міністерство чи до якогось там чиновника. Я маю для себе з'ясувати обставини тієї справи. От просто собі уявіть цей об'єм роботи. Тобто, насправді, депутат має купу роботи. Просто уявлені людей, депутат – це дармоїд. Хоча пилимі, воно десь так і є. Але ми говоримо зараз про ідеальну країну, про країну, до якої ми хочемо прагнути. Тобто, оптимально в Україні 450 забагато. Ми, до речі, проти двопалатного парламенту виступаємо. Хотів би зауважити, тільки одна палата. Але 300 депутатів – це буде оптимальна цифра. Я дякую вам за ваше запитання. Зарплата ми дістаємо на руки. Я хочу сказати, зарплата, ви знаєте, що після Революції Гідності ми скоротили наполовину це все. Всі виплати додаткові, які були, ми всі скасували, ми поскасовували абсолютно всі пільги. Зараз ми десь на руки отримаємо, в середньому 13 тисяч гривень. Прошу? Я ж відповів, всі пільги решт були скасовані. Я ж вам щойно сказав, всі допомоги, всі пільги і решта додаткових виплат для депутатів ми проголосували і скасували. От, наприклад, я приїхав сюди до вас, щоб ви розуміли, я приїхав, я не за державні кошти сюди приїхав. Прошу? Знаєте, Хмельницький не член нашої партії. Якби ви сказали, що Бублик літав на рибалку, я б при вас зараз тут його четвертував. Ти літав на рибалку? Він не рибак, каже. Товариство. Я перепрошую, які питання до мене, до голови Свободи щодо члена Батьківщини. Будь ласка, підійде Батьківщина, задає їм запитання. Я передав. Як бачу, передав. Він, правда, він же ж тепер голова адміністрації президента. Проте я кажу, що я його рідше бачу. Так. Я перепрошую, товариство, на жаль, час у нас досить обмежений, ще попереду зустрічі. Давайте останнє запитання, добре? Останнє запитання. Знаєте, після вас приїде Петро Спаненко, як ти на журналіста зробив? Брати, я час не можу. Можна ті яйця спочатку опустити в той котель Молотова, тим більше, що зараз на Великодні свята. Яйця – це актуально. Зробіть писанок, як є. Пропозиція стосовно, був зрок прийнято першого читання Верховної Ради, стосовно мерів, коли було назначено, що це свище 500 тисяч. А в мене пропозиція, дивіться, Кременчук від 5 до 7% у бюджет країни постачає коштів. То не можна ли так зробити пропозицію, щоб конкретно в тому законі було оприлюднено, що конкретне місце. Допустим, з Полтавської області Кременчук, а з Дніпропетровської, там Дніпропетровський новий рок, два місця, де по 500 тисяч, а в нас не розумно. Але дає бюджет Полтавської області, дає дуже багато коштів в Україну. Тому якби у цьому законі... Я вам кажу, тут критерій був бюджет. Тут був умовний критерій, бо ви розумієте, була така, дехто пропонував, давайте ми навіть голова сільради, щоб обирався два тури. Ви уявляєте, то смішно. Тобто і тому встановили 600 тисяч міста. А скільки речі Кременчук? 200 тисяч. Хлопці, дівчата, давайте деяко за пару років зробіть 500. Будете мера в два тури вибирати. Тим більше, я ж не жартую. Демографічну ситуацію, якщо ми демографічну ситуацію вирішимо, то і пенсія буде нормальна.
нормально. Ви ж знаєте, які проблеми сьогодні з пенсією. А чому проблеми з пенсією? А проблеми з пенсією, тому що нема кому працювати і нема кому заробляти. А як вирішиться демографічна ситуація, в нас буде багато молодих людей, які будуть працювати, значить будуть платити податки, і з тих податків буде пенсія. Пенсія яка в нас зараз? Купа пенсії отримують оті ВІП-пенсіонери. Дальше, ми за те, що це все скасували. І я наполягаю на те, що ніяких ВІП-пенсіонерів в нас не було, як президент. І встановлю п'ятикратну різницю між максимальною і мінімальною пенсією. Так само, от ви знали, що й зробили. Пенсії будуть нараховувати, виходячи зі стажу. Стаж буде основний критерій нарахування пенсії. Одне запитання, дозвольте. Будь ласка. Я там подав паперу, не треба чого. Значить, таке важливе, таке важливе питання. Із Верховної Ради винесли світлини Небесної Сотні. Я пропоную постановою зобов'язати, що у кожній школі, кожній установі були світлини Небесної Сотні. Це правильне рішення. Я запропоную, я скажу це квітки, я запишу. А записи є. Товариство, дивіться, що записи, щоб ви не ображалися. Якщо ви даєте мені записи, бо я бачу, десь тут в записках написав свої координати, або телефони, обов'язково ви відповідь отримаєте. Ну, а вибачте, будь ласка, якщо записка не підписана, ну, даруйте, будь ласка. Я беру це собі до уваги, не гнівайтеся. По дорозі їх перечитаю. Ті, хто дає адреса, обов'язково дам відповідь. І просто-напросто при нагоді ще нам треба зустрітися, щоб поспілкуватися, оскільки є багато запитань, а на превеликий жаль, мушу вже їхати. І мушу вам дякувати. Я ще з вами поспілкуюся ось в коридорі. Добре?